Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда за прозорість, а не вибірковість. Для нас немає жодних проблем заповнювати електронні декларації. Ми голосували за запровадження електронного декларування, ми голосували за створення антикорупційних органів, і ми хочемо реальної боротьби з корупцією. Не профанації і імітації, якою займається нинішня влада, а реальної боротьби з корупцією. І тому для нас немає жодних проблем заповнювати електронні декларації. У мене питання, чому ті, хто претендує на те, щоб нав'язувати Україні порядок денний, не повинен декларувати свої доходи? Ви пропонуєте законопроектом звільнити від декларування доходів іноземців, які є членами наглядових рад в державних органах. «Нафтогаз», який оперує десятками мільярдів доларів, члени наглядової ради іноземці. Хіба українці не мають права знати, хто в наглядовій раді, хто приймає рішення, завдяки кому ми платимо такі космічні тарифи? І будь-яку іншу компанію візьміть. Тобто, якщо ви претендуєте бути членами наглядових рад, якщо ви претендуєте на прийняття рішень, які впливають на життя українців, отут має бути прозорість, щоб ваші рішення потім не виходили десь в офшорах. Бо коли моя шановна колега Юлія Тимошенко питає, коли закінчиться корупція в Україні, я думаю, шановна Юлія Володимирівна, вам відомо, коли закінчиться корупція, як і кожному українцю, коли всі гроші, які виведені в офшори, ті, хто повиводив, вернуть назад в Україну. От вам перший початок для того, перший крок на шляху закінчення корупції. Коли закінчиться корупція в Україні? Тоді, коли українці матимуть достойну зарплату. Тому що немає жодної країни в світі бідної, яка подолала корупцію. Тому що бідність – це поживний ґрунт для корупції. І тому ми боремося за підвищення зарплат українців. За те, щоб люди не виїжджали за кордони, за те, щоб вони не побирались. Коли закінчиться корупція, коли ми разом з вами проголосуємо в парламенті і змінимо виборчий закон, щоб на мажоритарці не роздавали по 500 гривень і не купували голоси. Корупція закінчиться тоді, коли державні підприємства не будуть дійними коровами для політичних сил, які там ставлять керівниками своїх людей, щоб потім фінансувати їм вибори. Корупція закінчиться тоді, коли парламент прийме закон про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, для того, щоб мати реальні інструменти парламентського контролю. І щоб людина, яка обіймає президентську посаду, була підзвітна і її можна було притягнути до відповідальності. Корупція закінчиться тоді, коли Україна перестане торгувати дешевою робочою силою і сировиною, а зароблятиме достойні гроші, торгуючи продукцією і забезпечуючи роботою українців у рідній країні. От вам запорука звільнення України від корупції. Ну і нарешті, Нарешті, відновлення справедливості. Реальна боротьба з корупцією – це переобрання всіх суддів і прокурорів, а не та імітація судової реформи, яку здійснює влада. І останнє. Вся країна потрясена скандалом з антикорупційним прокурором Холодницьким. Я пропоную парламенту проголосувати, викликати до парламенту антикорупційного прокурора, директора НАБУ, генерального прокурора і розглянути цей скандал корупційний, який сьогодні дискредитує боротьбу з корупцією і дискредитує. Будь ласка, наступний виступ Максим Бурбак, Тетяна Чорновіл.